Ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Обкрадали банківські термінали, а отримані гроші вкладали в наркоторгівлю. 11 учасників злочинного угрупування затримали на гарячому, коли ті намагались реалізувати чергову партію в Україні. Останній злочин банди зафіксували в Нідерландах, де вони обікрали декілька фінустанов. Після купили кокаїн та організували трансфер наркотиків до України. Передавали партіями по пів кілограма. Окрім кокаїну, підозрювані торгували й іншими забороненими речовинами. Затримали ділків якраз у момент, коли ті намагались продати 200 грамів кокаїну вартістю 500 тисяч гривень. Одна така операція приносила бізнесменам близько 500 тисяч євро. Загалом правоохоронці провели 19 обшуків у Львівській, Волинській та Одеській областях. Вилучили наркотиків майже на 1,5 мільйона гривень, зброю та 500 000 готівкою. Нині вже трьом особам вручили підозри. Щодо вручення іншим учасникам ще вирішують питання. Велодоріжки не для паркування. Патрульні поліцейські проводять рейди містом, аби перевірити, чи дотримуються одесити правил дорожнього руху. І досі багато водіїв ігнорують розмітку та дорожні знаки, чим заважають пересуванню на двоколісних. Окрім штрафів, на порушників чекає ще й евакуація машин. Всі подробиці сьогоднішньої перевірки дивіться у сюжеті Єлизавети Мітько. Ось так евакуюють припаркований на велосмузі автомобіль. Далі його направлять на арешт-майданчик, звідки власник зможе забрати свою машину лише після оплати штрафу. Правоохоронці кажуть, одесити часто порушують правила паркування. Останнім часом на дорогах нашого міста додаються велосмуги та велодоріжки, але ж наші водії не помічають розмітку, не помічають дорожні знаки, ігнорують вимоги дорожніх правил та ігнорують права велосипедистів. І як результат, це проблема, це перешкоди для руху велотранспорту та порушення дорожніх правил з боку водіїв. У нас дуже багато людей, які пользуються двоколесною технікою, яка не пов'язана з двигуном, тобто це не мопеди, не мотоцикли, а саме велосипеди. І вони не можуть вільно пересуватись із-за того, що дуже багато автомобілів паркуються на велодоріжці. По-перше, пересікають розмітку 1-1. Це вже заборонено. І, по-друге, можуть залишати свій автомобіль майже на ніч. Сьогодні ж працівники поліції патрулювали Фонтанську дорогу. Тут є і дорожня розмітка, і знаки, але неправильно припаркованих автомобілів багато. Щодо Фонтанської дороги, тут вже є і дорожні знаки, і розмітка, але ж водії за звичкою залишають свої автівки. Тож ми працюємо з водіями, це штрафи, це евакуація, це попередження. Ну, це щоденна наша робота. Екіпаж, поки не отримує виклик на 102, він отримує завдання від командира проїхатися і проконтролювати ділянки доріг там, де вони несуть службу. Самі ж правопорушники часто не визнають свою провину. Впевнені, нічого поганого не зробили. Ми знайшли злісного нарушителя, який мішає транспорт. І в чому ж цікаво? Суть. Водії насамперед не розуміють свого правопорушення. Вони кажуть, сама любима фраза, це йдіть ловіть кримінальних правопорушників, а не мене. Це що таке велике правопорушення, чого ви мене зараз будете до адміністративної відповідальності притягувати або евакувати транспортний засіб. Вони не вважають, що це дуже велике правопорушення. Нагадаю, за припаркований на велодоріжці автомобіль складають адміністративний протокол на водія. Він має сплатити 680 гривень штрафу. Якщо ж власник авто відсутній, машину можуть евакуювати. Забрати автівку коштуватиме чимало, адже лише послуги евакуатора обійдуться від 600 до 1200 гривень. Додатково доведеться заплатити і за перебування машини на арешт-майданчику. Єлизавета Мітько, Євгеній Ячменцев, 7-й канал. Приморський райсуд задовольнив клопотання нападника на правозахисника Георгію Блищицю та закрив провадження. Все через те, що прокуратура нібито порушила строки розгляду справи. Там пропущені строки з їх точки зору, це взагалі там щось типу одного дня або півдня.
как прокурор как бы пояснил, они вообще на 6 дней раньше подали вот, в суд все материалы уголовного дела. А наша сторона, адвокат, мы посмотрели решение кассационного суда высшей инстанции, и они тоже поясняют, что прокуратура, в принципе, все сделала правильно. Нагадаю, інцидент стався у жовтні 2020 року. За словами Георгія Блощиці, йому розбив голову пляшкою власник кафе «Машрум» на Ланжеронівській, 28. Правозахисник зайшов туди з журналістами через звернення місцевих мешканців, які скаржилися на систематичне порушення закону про тишу. Я прийшов з телевидінням, тобто я нічого не заказував, тому що люди нарушали права інших людей, іменно як руководитель общественной организации. И эта статья, она говорит, что мне были нанесены травмы в связи с тем, что я исполнял свой громадский обов'язок. Понад 500 адмінпротоколів та постанов за порушення карантинних правил на Одещині склали поліцейські. Це дані лише за минулий тиждень, повідомляють у відомстві. Йдеться про недотримання маскового режиму у громадських місцях та закладах харчування, а ще відсутність довідки про вакцинацію. Нагадаю, за ці та інші порушення карантинних правил причетним загрожує від 17 до 34 тисяч гривень. А от підприємцям в рази більше – від 34 до 170 тисяч гривень. 6 грудня на невакцинованих чекають нововведення. Кабмін посилив карантинні обмеження. Вони стосуються громадян, які не отримали принаймні одну дозу вакцини проти COVID-19, не мають негативного тесту або сертифіката про одужання. Зокрема, їм стануть недоступними масові, культурні, спортивні, розважальні, соціальні та релігійні заходи. Забороняється робота закладів громадського харчування, окрім адресної доставки та замовлень на винос, робота ТРЦ та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів тощо. Робота закладів освіти, окрім дитячих садків і початкових класів шкіл. Робота непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів. Проведення масових заходів. Також 6 грудня скоротять термін дії жовтого сертифіката до місяця. Раніше він діяв 120 днів. Безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатити Б та С цієї середи, 1 грудня, можна буде пройти в Одесі та Чорноморці. З 10 ранку відповідний пункт працюватиме на Думській площі, з 14 до 16 на залізничному вокзалі. А жителі Чорноморки зможуть пройти діагностику на проспекті Свободи, 90. Тестування анонімне, запевняють у Центрі громадського здоров'я. А от результати можна дізнатися вже через 15 хвилин після проходження. Наразі понад мільйон українців не знають, що інфіковані вірусним гепатитом С. В Одесской области о ВИЧ-инфекции знают около 25 тысяч. Большую часть людей мы выявляем где? В основном в больнице. Уже четвертая клиническая стадия, там, где у пациента есть достаточно другие заболевания. Все равно этих людей мы спасаем, медицинские работники делают все возможное, чтобы люди жили дальше. Відповідні тестування треба робити регулярно, адже саме рання діагностика може зберегти здоров'я та навіть життя, запевняють лікарі. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині рівно.